Возобновить расследование по делу другого парламентария, радикала Игоря Мосийчука, требует нардеп Сергей Каплин. Добиваться этого он намерен в ГПУ и европейских структурах. Почему следствие было прикрыто, Каплин объясняет следующим образом. Мосійчук і його депутати, які разом складають цілу банду, вони злигалися із коаліцією, вони об'єдналися з Народним фронтом. Невідомо, чому міжнародна спільнота має терпіти сьогодні корупцію в Україні, яку очолюють такі, як Ляшко. Тому ми звертаємося до Національного антикорупційного бюро, Генеральної прокуратури, до депутатів Європарламенту з пропозиціями і вимогами. Вимогами почати знову провадження у справі Мосійчука. Так само зробити все, аби були розслідувані, ініційовані генеральним прокурором справи по лідеру радикальної партії Ляшку. Зокрема, що стосується розкрадання, способу життя, мільйонів, які він задекларував, будинки, автомобілі і таке інше.